І далі знову до ситуації на фронтах, про ситуацію на Харківському напрямку. Далі говоритимемо з Дмитром Кожубенком, офіцером секції планування бригади «Рубіж». Вітаю вас. І для наших глядачів нагадую одразу, у полі вікні ви зараз побачите QR-код, за яким зможете задонатити на автівки для операторів-безпілотників бригади «Рубіж». Долучайтеся, ваша гривня, кожна ваша гривня допомагає нашим військовим бити ворога на нашій землі. Отже, пане Дмитре, ще раз вітаю. Так, з'явився QR-код. Будь ласка, розкажіть про збір докладніше, прошу. На даний момент наша бригада збирає на автомобіль для аеророзвідників. Тому що, на жаль, на фронтових дорогах автомобілі дуже швидко помирають. І дані автомобілі нам дуже потрібні, тому що це не розкіш уже, а це спосіб виконання завдання, а в деяких випадках навіть і спосіб виживання. Тому що хороший автомобіль допомагає нам швидко тікати з місця обстрілу. Тому що, на жаль, у противника багато систем виявлення дальньої дії. І такі жирні цілі, як аеророзвідники, вони їх ідентифікують там по певних ознаках. І тому хлопці дуже потребують хорошого автомобіля для того, щоб добре працювати і зберегти собі життя у випадку, якщо по них будуть здійснювати обстріли. Пане Дмитре, чи можу запитати, яка ціна питання, скільки треба зібрати? Ціна питання 700 тисяч гривень. Угу. Я зараз звертаюся до всіх глядачів, які дивляться ефір. Ви бачите зараз на екрані QR-код. Будь ласка, не залишайтеся байдужими. Кожна гривня важлива. Ми здатні з вами збирати величезні суми. І 750 тисяч гривень – далеко не найбільша з них. Пане Дмитре, повертаюся до вас. Яка ситуація у вашому секторі на тепер? На даний момент в районі оборони бригади «Рубіж» противник зупинився на деякий час, тому що вони очікують свого підкріплення, так як Сили оборони України нанесли дуже великих втрат штурмуючим підрозділам противника. Вони на таке навіть і не розраховували, вони думали, що це буде бліцкриг. Але мужні оборонці відбили наступ противника, надавали їм добряче по шиї, і зараз вони оговтуються, підтягують резерви. Вони на даному напрямку стирають один із, так сказати, елітних підрозділів Збройних сил терористичної країни, це морська піхота. Вони підтягують резерви навіть із, ну, з іншого континента своєї країни, так сказати. І саме через це вони зараз не ведуть бойові дії. Але в подальшому очікується нарощення інтенсивності штурмових дій противником. Тому ми також готуємося до того, що противник буде поновлювати наступальні операції. Ну от якраз Олег Сінігубов, голова Харківської ОВА, напередодні на прес-конференції повідомив, що ворог стягує на харківський напрямок сили з інших ділянок фронту, в тому числі. Щодо планів ворога, зазначив, що той має намір просуватися вперед, але, ну, зрозуміло, що ЗСУ не дозволяють. А чому, на вашу думку, саме харківський напрямок такий важливий раптом став для ворога? Навіщо стягувати сили? Щоб відволікти увагу на інших напрямках? Чи зрозумілий взагалі намір росіян? Ну, на початку цієї їхньої операції це більш виглядало як розтягнення сил наших підрозділів. Але вже зараз я не бачу логіки в тому, щоб продовжувати дану наступальну операцію для Росії. Тому що вони на цьому напрямку несуть колосальні втрати. Вони вже порівнюють дану операцію із Авдіївською наступальною операцією їхньою. Там, де вони стерли до 7 бригад. Так само і відбувається і тут. Вони вже стерли тут дуже величезну кількість свого штурмового м'яса. І єдине, що я бачу, це те, що їхній царьок побачив, що вони програли даний бліцкриг. І для того, щоб не вдарити в обличчя, обличчям в бруд, йому потрібна іще одна маленька перемога. Вони розуміють, що до Харкова вони не дійдуть. Але Вовчанськ, за який вони так б'ються, я думаю, що це зараз їхня основна мета – це от захопити саме Вовчанськ. Для того, щоб показати перемогу для своїх, я не знаю, яких, соплімєнників.
нас залишається менше ніж півтори хвилини. Я поставлю запитання, але це, ну от, якщо ви зможете на нього відповісти, якщо можна відповідати. Справа в тім, що ще кілька тижнів тому, за словами наших військовиків, проблема от саме на півночі Харківської області полягала в тому, що ворог мав можливість за будь-якої ситуації відступити на свою територію, там перегрупуватися, оновити силу і знову йти в наступ на нашу територію. Запитаю так, чи досі зберігається для нього така можливість? На щастя, ні, тому що ми вже маємо достатньо снарядів на цьому напрямку, ми вже маємо достатньо засобів на цьому напрямку, щоб бити по їхніх логістичних і тилових шляхах. І саме через це вони це також прекрасно швидше за все розуміють, і саме тому вони не відходять. Тому що якщо вони почнуть відходити, ми просто будемо розбивати їхні колони на відході. Пане Дмитре, я вам дуже дякую за ваш час, за цю розмову. Ще більше я вам дякую за вашу службу, вашу і ваших побратимів. Я ще раз звертаюся до глядачів на екрані QR-код. Його можна подивитися навіть після закінчення ефіру на Ютубі, перемотавши повзунець трошки назад, і ви знайдете його. Не залишайтеся осторонь. Хлопцям потрібен автомобіль. Ціна питання 750 тисяч гривень для такого широкого загалу, який точно дивиться марафон. Це не так уже і багато. Будь ласка, долучайтеся. Це Дмитро Кожубен. Офіцер секції планування бригади «Рубіж», бо у нас на зв'язку. Пане Дмитре, бажаю вам здоров'я. Дякую вам. До побачення. До побачення.